У Миколаївській області з робочою поїздкою побував президент України Петро Порошенко. Глава держави ознайомився з ходом тактичних навчань Військово-морських сил України. Мета навчань – підготовка підрозділів Військово-морських сил до можливих сценаріїв розвитку подій на Приморському напрямку, зокрема Маріупольському. Тривали вони протягом 2 днів поблизу Волоської коси і військовому полігоні «Широкий лан». Завершальну фазу навчань проінспектував Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко. Останній рік для наших воїнів, морських піхотинців, став роком справжніх випробувань. Випробувань на мужність, на патріотизм, на вірність військовій присязі і народу України. Я вас вітаю! Ви, дорогі мої, цей іспит склали чесно. Глава держави особливо відзначив активну участь морських піхотинців у виконанні завдань в районі проведення антитерористичної операції. Петро Порошенко вручив військовим державні нагороди за особисту мужність та героїзм, проявлені під час участі в АТО на території Луганської та Донецької областей. Під час перших навчань новоствореної бригади морської піхоти особовий склад продемонстрував високе бойове злагодження і готовність до виконання бойових завдань. Бригада морської піхоти тривалий час в Україні не було. Був батальйон морської піхоти, і він виконував завдання в зоні ведення антитерористичної операції. Для того, щоб провести злагодження бригади, він був зосереджений тут, на полігоні, безпосередньо з зони бойових дій, виконав завдання під час бригадного тактичного навчання, і зараз вони повертаються в зону вже в складі бригади. До участі в навчаннях було залучено більше 100 одиниць техніки, 9 літальних апаратів, 5 кораблів та судини, близько 1500 осіб. Поставлені завдання морські піхотинці виконували спільно з танковими підрозділами, протитанковою артилерією, інженерними підрозділами за підтримки штурмової та армійської авіації, реактивної і ствольної артилерії. За результатами навчань глава держави висловив переконання в професіоналізмі української морської піхоти. Я пишаюся такими українськими воїнами. Зараз 3 батальйони, які ви бачили перед собою, оснащені технікою, навчені, і 1 дивізіон відправляються в Маріуполь. Прямо звідси. Таким чином Україна посилює оборону Донбасу та зробить все для того, щоб захистити свої морські рубежі і Маріуполь. Петро Порошенко наголосив на відданості України повному виконанню своїх зобов'язань за мінськими домовленостями. 36 хамерів, які позавчора прибули в рамках військово-технічної співпраці з Сполученими Штатами Америки, їх було більше сотні, 36 вже доставлено в нашу бригаду морської піхоти. І після дообладнання озброєнням також беруть участь в захисті суверенітету, територіальної цілісності і незалежності української держави. Президент зазначив, що на полігоні «Широкий лан» відбувається підготовка десантників, мотострілків, розвідників, спецпризначенців, морських піхотинців. У присутності глави держави відбулася церемонія відправки бойової техніки в зону проведення антитерористичної операції. Тетяна Гуменна, Олександр Попов, ТНМ. Президентські навчання. В Очаківському районі сьогодні було гаряче і гучно. Там військовики захопили Волоську косу. Територію серед білого дня обстрілювали з повітря та зі сторони лиману. На територію з літаків та катерів висадився десант, бойові дії розгортались і на суші. Саме так сьогодні розпочався один з елементів тактичних навчань бригади морської піхоти Військово-морських сил України. Інспектував навчання президент України Петро Порошенко. Навчання проводилось в акваторії Буського лиману за участі підрозділів морської піхоти, сил спеціального призначення, кораблів і катерів Військово-морських сил України, а також літальних апаратів морської авіації, повітряних сил і сухопутних військ Збройних сил України. Головне завдання морської піхоти – висадитись на узбережжі, аби відтягнути на себе сили умовного противника та надати можливість основним силам здійснити прорив та створити сприятливі умови для виконання рейдових дій у глибину оборони противника. Практичні навички особового складу відпрацьовувались у динамічній обстановці, максимально наближеній до реальної. Перед початком бойових дій та захвату плацдарму місцевість перевірила вертолітна розвідка. Потім на узбережжя висадились повітряний та морський десант. Піхотинців прикривали.
прикривали зі сторони лиману. Умовний противник тримав оборону плацдарму на суші. Також відпрацьовувалась міжвидова взаємодія з моря та повітря. Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко високо оцінив бойову майстерність та професіоналізм бійців військово-морських сил. Сьогодні під час проведення навчань на висадку морського десанта я ще раз переконався в бойовій майстерності і рішучості морських піхотинців, льотчиків, розвідників, які продемонстрували високі бойові здатності, високий бойовий дух і готовність захищати батьківщину. Військові зазначають, такі навчання проводяться задля підготовки підрозділів військово-морських сил до можливих сценаріїв розвитку подій на Приморському напрямку, зокрема Маріупольському. Військові впевнені, поставлені керівництвом завдання виконали на 100%. Звісно, служба. Виконання задачі, чітко виконання. Військові дії тривали недовго, але відпочиваючи на узбережжі від побаченого були у захваті. Хочеться сказати так, що якщо дійсно щось, не дай Бог, в країні буде, у нас дійсно ребята готові ко всьому. Учення, техніка, війська, все дуже красиво, все натурально. Ну, тобто армія працює, все як положено. Я думаю, у України оборона є. Будемо сподіватися, нас захистить завжди. Наталія Ічкалова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.